Сучасна війна – це війна дронів, каже Владислав Бойко. Саме тому прийшов спробувати свої сили в керуванні безпілотників. Безоплатні заняття для цивільних влаштували у Запоріжжі в рамках спільного проєкту Міноборони та Сухопутних військ України «Дронфорс». Мені зараз 24, зимою буде 25, я хочу зарані підготуватися, пройти курси, наприклад, так. І я не буду косити, там ухилятися. Я краще піду оператором, ніж сидіти ухилятися. Під час занять бажаючі можуть спробувати керувати як FPV, так і дроном літакового типу. Все це на спеціальному симуляторі, каже інструктор Олександр Корегін. Різні люди приходять. Є певні люди, в яких є вже вдома симулятори, пульти, у них є досвід, у них є якийсь скіл. Тобто. А є люди з першого разу. По-перше, вони можуть задати різні питання, що касається техніки, яка вона буває, які задачі вона виконує, а також можуть сісти за симулятор, спробувати свої сили в FPV-пілотуванні і в пілотуванні БПЛА літакового типу. Керувати дроном важче, ніж здається на перший погляд, говорить Сергій. Подібні заняття чоловік відвідує вперше. Зараз я намагався керувати дроном військового типу. Я хочу сказати, що не у всіх це виходить, але якщо бути терплячим, скажімо так, трошки, як би це сказати, приловчитися. На звичайному БПЛА або дроні в мене вийшло саджати там з третього разу умовно, а тут такого типу дуже складніше разу 7-8. Координаторка проєкту Наталя Галаган каже, в подальшому бажаючі можуть пройти і повноцінне навчання в академії, але перед цим мають обрати бригаду та підписати контракт. І у чому перевага? Тому що те, що вони обирають, на яких комплексах будуть літати. Тобто, перш ніж потрапити до ТЦК, ми робимо рекомендаційний лист, що цей кандидат пройшов наш відбір. Вони навчаються в наших навчальних центрах. Під час навчання повний супровід. 35 днів вони навчаються без ВП, це загальна військова підготовка, а потім переходять на фахове навчання. Там вже в залежності від якого комплексу вона триває там від 17 до 40 днів. Карина Галунова, Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.